Легендарний привид Києва не помер і залишається в строю. Командування повітряних сил ЗСУ напередодні було змушено спростувати інформацію про нібито загибель легендарного пілота. Низка ЗМІ, зокрема закордонних, написали, що нагороджений посмертно званням Героя України Степан Тарабалка нібито і є привидом Києва. Однак командування цю інформацію спростувало, також не відповідає дійсності інформація про те, що американські бомбардувальники захищають небо над столицею, а наші пілоти вже навчаються літати на винищувачах F-16. На жаль, як би нам цього не хотілося, поки цього не відбувається.